знаходиться піддана реконструкції, є звуження полос, і цей список місць відстою, ну, він на сьогодні є неактуальний. Велике скупчення автомобілів, ну, те, що ми можемо поставити, згідно наших досліджень, це, ну, 250 фур, те, що і звучало в доповідях, чи попередніх доповідях. Великоваговий зупиняється в Лубнах, в Хоролі, тому що там є, скажімо, практична можливість 2-3 ряди ставити фури Чутово і Кременчук. Якщо що стосовно вагового контролю, крім документального, скажімо так, виявлення порушень, тобто це виявлення перегрузу, ми можемо тільки документально, те, що є в ТТР.